Дякую нашим колегам за підготовлений випуск новин. Наш ранковий ефір триває. Сьогодні ми вже поговорили про рослинність у ботанічному саду, а тепер вирішили поговорити про флористику. А допоможе нам у цьому наша гостя Анна Точальна. Доброго ранку. Доброго ранку. Аня, розкажи, будь ласка, чому вирішила зайнятися флористикою, квітами? Ну, все почалося з того, що я майже все своє дитинство спостерігала за тим, як мої батьки вирощують квіти, допомагаючи їм в цьому. І саме вони мені змогли привити любов до квітів. Тобто все почалося з батьків? Так, все з батьків. І коли прийшов час обирати професії, то я, звичайно, знала, що пов'яжу своє життя саме з флористикою. І тоді в мене виникло велике бажання саме зрозуміти мову квітів. Ой, клас! Класна така історія. Ну, насправді, зараз таке велике різноманіття різних букетів, квітів. Розкажи, які зараз є види взагалі букетів? А то ми так ходимо по квіткових крамницях і не помічаємо, а є ж вони різні їх різновиди. Так, звичайно, це букети бувають класичні, бувають розтріпиші, це такі, які мають випади великі, там зеленю і підкреслюються упаковкою. Також зараз дуже популярні квіткові бокси. Вони заміняють букет, тому що довше стоять. Там спеціальна губка намочена і це продовжує життя самим квітам. Тобто так вони стоять довше? Так, квіткові букси саме довше стоять, чим букети. А твій улюблений вид букету який? Напевно, розтріпиш букет. А чому? Ну, тому що там не класичні форми, там коло чи спадаючий букет, а саме показано, як квіти в певному порядку видовжені. І дуже цікаво, що можна спостерігати, як картинку її. Тому роздивляючись кожний момент. Бо якщо простий букет, то він нічим не зацікавлює. От саме розтріпиш, він цікавий тим, що можна спостерігати і роздивлятись форми самі букета. А взагалі, які нюанси треба враховувати під час створення букету? Коли ми створюємо букет, нам потрібно чітко знати, кому буде адресований букет. Тому що якщо це дитині, то він повинен бути невеликого розміру, також ніжний гамі і з елементами додавання іграшок. Якщо ж це жінці, дівчині, то там треба враховувати обов'язково улюблені квіти, які їй подобаються. Також треба звернути увагу саме, чи нема алергії на деякі запахи квітів. Тому що як гіацинт, фрезія – це мають квіти специфічний запах. І це треба обов'язково враховувати. Також, якщо це чоловічий букет, то обов'язково треба звернути увагу на те, щоб він був вертикально спрямований. І в ньому повинна бути лаконічність і чіткість. Ого, тобто для кожної і для чоловіків, навіть за статтю можна підбирати букети. Так, звичайно. Також і кольорову гаму цього треба відштовхуватися. Ну, а от які у 2018 році зараз такі, можливо, найбільш популярні, наймодніші кольори? Якщо говорити про колір, то у 2017 році саме головним кольором назвали це ультрафіолет. За словами інспекторів, ультрафіолет – це поєднаний спокійний синій із бурхливим червоним, який ідеально характеризує нинішні події, які відбуваються в світі. Цікаво так. Я думаю, що більшість телеглядачів вже будуть купувати букети, тепер користуючись порадами нашої гості, тобто, що зараз актуальний ультрафіолетовий колір квітів. Звичайно. Так, Аня, скажи, будь ласка, є якісь несумісні квіти, які не можна поєднувати в одному букеті? Можливо, за кольором, за там, запахом? Є таке? Я знаю, що не можна поєднувати два різних запахи і більше квітів, тому що за запахом особливо. Тому що якщо робити букет з різних наповнювачів запаху, то буде просто каша. Їх потрібно якось щось одне. Якщо це букет з гіацинту, то він повинен бути один. Тобто саме гіацинт, фрезію і інші запахи бузок не варто додавати. Також потрібно вибирати за кольором, потрібно слідкувати, щоб була гарна кольорова гама. В цьому допоможуть знання кольорознавства. Саме можна спокійно
тіні робити, можна більш такі насичені кольорові гамі робити букети. Також варто звернути увагу, що букети повинні відповідати, там, повторююся, чи жінки це, чи дитині, і ну, цим керуватися. І саме особливе, це потрібно в букеті завжди використовувати свіжі квіти, щоб вони довше стояли. Так, до речі, про продовжити. Як можна продовжити життя букетів? Тому що буває так, купили букет чи, наприклад, там подарували, він швидко дуже зав'яв. Як можна так зробити, щоб він довше постояв? Так, можна продовжити життя. Насамперед потрібно, коли дарують квіти, обов'язково перед тим, як її поставити в вазу, підрізати під кутом 40 градусів. Бажано це зробити з сікатором. Ага. Також поставити квіти в відстояну воду і важливо їх ставити не на протязі, і не на сонці також. Ну, а воду якось часто міняти треба? Так, воду змінювати потрібно. А якщо це троянди, то підрізати кожного дня і міняти воду. Чи через день, в залежності, ну, настільки вона буде забруднюватися. Також є спеціальні консервантики, кризали ми їх називаємо. Вони також насипаються в вазочку, це спеціальні порошки, які продовжують життя квіта. Їх можна придбати в будь-якому флористичному магазині. Просто підходити, да. Говорити, як можна продовжувати? Продовжити життя букетів. Да. І, ну, вам запропонують різні види їх. Угу. Аня, ти також займаєшся декоруванням квітів. Чому вирішила цим займатися? Ну, насамперед, я хочу, ну, якби розвиватися, і для мене дуже є важливим не стояти на місці. І в мене виникла така ідея, у мене просто хлопець-фотограф, і ми вирішили разом зробити, так би мовити, фотопроекти. Це було так, ну, несподіваним рішенням. Ми не знали, чи це буде, ну, цікаво клієнтам і на це, чи погодиться хтось, але, ну, все-таки я вирішила спробувати декорувати, і квіти були різноманітні. Але важливо саме в такому декорі використовувати ті квіти, які будуть довше стояти. Не можна використовувати гортензі, тому що вона без води швидко зав'яне. Якщо ж все-таки використовуємо гортензію і інші, які менше стоять квіти, то потрібно губку використовувати. Але це ж клопітлива робота, тому що потребує витривання, тривалості, наполегливості, працьовитості, і треба чітко розраховувати той час, чи хватить квітів от прожити, хватить квітам без води певний час. Ну, це іноді буває дуже важко і складно. Так, ну ти вже трішки заговорила, що робила фото, а ще, я знаю, ти знімаєш відео, да. Тебе є такий YouTube-канал, де ти показуєш різні майстер-класи. Розкажи, будь ласка, теж, звідки виникла ідея створити такий канал, і чому саме навчаєш на своєму відеохостингі? Ну, мені, по-перше, було цікаво спробувати себе теж в відео. Я хотіла просто поділитись своїми знаннями з іншими людьми. Тому що, як і я, в дитинстві завжди хотіла щось зробити своїми руками, і ти не знаєш, де черпати от саме знання. І от буде дуже добре, якщо будуть заходити люди на мій канал, глядачі, тобто, і дивитися саме відеоуроки і пробувати робити. Там все чітко розказано, показано, і навіть розповідаються деякі моменти, які потрібно враховувати, які ні. І я хочу саме в такому стилі продовжувати далі, але більш заглиблюватися в роботу з квітами, тому що на тих відео було показано більш такі роботи новорічні, до Дня Валентина, а це більш квіткові будуть. Да, так, так, так. А це буде вже більш квіткові. Вже є якісь відгуки, що от сподобався майстер-клас? Багатьом моїм знайомим дуже сподобалось, і вони кажуть, продовжуй в тому же дусі. Ну, кажуть, щоб все-таки продовжувала і буде успіх. Ну, я от дивлюсь, по твоїм словам, це флористика, це флорист, так? Оце така кропітка робота. Якими рисами характер має володіти справжній флорист? Справжній флорист повинен мати витримку, повинен бути працьовитий, і повинен бути сміливий, повинен мати гарну фантазію, також доброзичливий і, головне, акуратний.
Ого. Аню, дякую тобі, дякую за те, що прийшла, поспілкувалась, розказала нам багато цікавого. Дякую тобі. Спасибі. Ну що ж, а далі тему квітів продовжить моя колега, тож я передаю їй слово.